Так, запитання коротенько. Отже, хочу вас запитати, як нам бути, ми з чоловіком вінчені, але ще коли ми з ним зустрічалися, то стали хресними батьками дитини. І вже у шлюбі похрестили ще дівчину. Перед похрещенням нас ніхто не запитав, а ми не знали, що не можна, нам було по 22 роки. Аж потім я прочитала, що церква таке забороняє. Як нам бути? Церква забороняє, тільки ви не зрозуміли як. Хлопець і дівчина, які потім повінчалися, можуть бути хресними батьками. Але хресні батьки не можуть одружуватися із батьками тілесними. Хресний батько із мамою дитини не може одружуватися. Це і перепона, бо у вас є духовне родство. А між собою можна. Якщо кума схоче одружитися із татом дитини, розумієте, от тут не можна, а між собою, то не є перепона. Навіть я знаю, що священники, щоб не було ніяких нюансів, то вони беруть подружжя, ті, що в подружжі перебувають, щоб вони були хресними батьками, щоб якось застрахувати, щоб хресні батьки не одружувалися з тілесними батьками. Розумієте як? Не між хресними, а з тілесними батьками. З батьками, ті, що народили дитину.